Далі будемо говорити про Донбас. З нами на прямому зв'язку голова Донецької обласної цивільної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павло, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Зараз Донбас – це така найгарячіша точка в Україні, навколо якої не стихають новини, навколо якої точиться кожен день розмови. Яка зараз ситуація на сьогоднішній ранок от в Донецькій області? Вітаю, студія. Доброго. Ситуація лишається напруженою. Ворог спроби максимально застосовує всі сили і засоби, наявні у нього, для того, щоб розвити наступальні дії свої на Бахмутському напрямку. Це там, де Донеччина межує з Луганщиною. Також на напрямку Лиманському, з безпосередньо Лиманської громади і з Святогірська, але напрямок вони сили об'єднують по єдиній своїй цілі, це Слов'янський, в подальшому вихід на Краматорськ. Ситуація загострюється тим, що вже другий день поспіль Слов'янськ під обстрілами, саме його околиці. Я веду до того, що вже, на жаль, йдуть артилерійські обстріли і йде руйнація цивільної, виключно цивільної інфраструктури, і є, на жаль, жертви. Тобто ворог свою тактику застосовує вже ту, до якої, на жаль, ми звикли і розуміємо, це паніка серед місцевого населення і саме руйнація цивільної інфраструктури. Вся лінія фронту під постійними обстрілами протягом доби. За добу одна людина загинула, 10 осіб отримали поранення. Це станом на 6 годину ранку сьогодні. Пане Павле, ви згадали цивільне населення. За вашими оцінками, люди, які хотіли евакуюватися, вони цією можливістю скористалися? Чи досі залишаються ті, які хотіли би залишити, зокрема, Слов'янськ? А такої можливості, можливо, вже немає. Можливість є. Незважаючи на вкрай складну ситуацію, ми проводимо евакуацію. Сьогодні за добу 227 осіб евакуйовано з території області. Це основні райони евакуації. Там, де зона відповідальності військових адміністрацій, вони щоранку мені звітують. То це Бахмутський, Краматорський та Покровський райони. Тому люди також, вже це ми бачимо на практиці, після того, як обстріли посилюються, особливо в тих містах, яких їх до того не було, або вони не були такими частими, і тому люди евакуюються. Але, звичайно ж, це зовсім різні умови евакуації, коли під обстрілами на броньованій техніці ми евакуюємо людей, наражаючи на небезпеку і тих, хто евакуює, і тих, кого евакуюють. Але ми це проводимо, і навіть незважаючи на такі вкрай складні умови. Тому єдиний вихід – це евакуація, він лишається. Сьогодні яскравий приклад – це обстріли Слов'янська, і коли ми бачимо жертви серед місцевого населення – і ворог виключно застосовує артилерію для того, щоб посіяти паніку. Ми це розуміємо. Наші співчуття, і дуже шкода місто, яке ми вже з 2014 року ми його тоді відбили. І таким символом якраз, як воно потерпало тоді, в 2014 році від російської агресії, лишався цей пам'ятний, не пам'ятний знак, а знак в'їзду до Слов'янська, де залишились отвори від куль. Вони були пофарбовані і обведені червоною фарбою, але таке відчуття, що Слов'янськ після української перемоги тепер доведеться наново відбудовувати, і ті прекрасні дороги і приміщення, які там були наново фактично зведені. Сама була свідком і бачила, як все там відбувалося вже після 2014 року. І, пане Павло, і ще таке запитання. Експерти військові відзначають, що росіяни зараз використовують таку тактику кинжальних ударів. Вони не можуть атакувати по всій ширині лінії фронту, скупчують свої війська на якійсь невеличкій ділянці, як це було, наприклад, в Сєвєродонецьку, Луганської області, і там атакують. Чи бачите ви якесь скупчення на лінії фронту Донецької області з тимчасово окупованими територіями, скупчення російських військ? Чи готові ми до нових оцих кинжальних, так званих, атак росіян саме в Донецькій області? Так, дякую за таке слушне запитання. Воно цілком зрозуміло і скажу так, що завжди Генштаб у нас правильно, він в повній комунікації з Міністерством оборони, і вони комунікують вже по результатам успішних дій
наших захисників. Скажу, і мені достеменно відомо, як і які сили ворог накопичує саме на Слов'янському напрямку, але крім того, що він застосовує таку ганебну практику і обстрілює місцеве населення і нищить місцеву інфраструктуру, ворог не його спроби просунутись, вони не є успішними. Тому що ми працюємо щодня кропіткою працею для того, щоб наші міста були максимально укріплені. Ворог дійсно накопичує сили, і військовому командуванню чітко зрозуміло, як він буде рухатись, де він буде формувати свої резерви і де буде удар на якому з напрямку, і всі необхідні заходи для цього вживаються, щоб, по-перше, його зупинити і потім знищити. Це стосується всієї лінії фронту і багатостраждальної Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки і, звичайно ж, Слов'янському напрямку, який є одним з пріоритетних зараз для ворога. Тому військове командування чітко це розуміє, і ми робимо все, що в наших силах, для того, щоб зупинити ворога. Ми його зупинимо. Пане Павле, дуже вам дякуємо за це включення і найщиріші слова підтримки вам і всій Донецькій області, яка зараз просто найгарячіша точка, напевно, Східного фронту. Павло Кириленко, голова, очільник обласної військової цивільної адміністрації Донецької області, був гостем прямого ефіру «1+1».